1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ми розпочинали сьогодні з заяв президента та і з спростування фейка про мирний план. Крім того, згадували Ялтинську конференцію, на якій власне прозвучала заява пана Буданова про те, що Північна Корея зараз є найбільшим постачальником ракет для Росії. Ось власне обговорили про те, як це може вплинути і що між ними, між двома диктаторами, дружба, не дружба, кинуть в один одного, не кинуть. Ну, а ми зараз будемо говорити так само про постачання далекобійних ракет і зброї, але навіть не про постачання, а про те, чи дозволять нам бити ними по території нашого ворога. 5 колишніх міністрів оборони Британії та колишній екс-міністр цієї країни закликали прем'єр-міністра Великої Британії, діючого Кіра Стармера, дозволити Україні використовувати ракети великої дальності Storm Shadow для ударів по Росії, навіть не отримавши підтримки Сполучених Штатів. Та ми пам'ятаємо, і вчора говорили в ефірах, і сьогодні, що Штати завжди вичікують, коли або партнери дадуть свою згоду, і тоді вони надають свою згоду, ну або вони дають добро на те, що дозволяти чи не дозволяти. Грант Шепс, Бен Волес, Гевін Вільямс, Пенні Мордаунд, Ліам Фокс і Борис Джонсон, наш улюбімчик, попередили Стармера, що будь-яка подальша затримка лише буде підбадьорювати Володимира Путіна. Разом із нами на зв'язку зараз Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Пане Богдане, вітаю вас і слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Богдане, ну вже 5 колишніх міністрів оборони Британії і колишній екс-прем'єр-міністр цієї країни звертаються до Стармера, мовляв, давайте все ж таки надамо дозвіл Україні, не чекаючи дозволу Сполучених Штатів. Здається, вже так багато і довго про це говорять, а віз, як то кажуть, і нині там, або ми про щось не знаємо. Як ви вважаєте, що впливає на те, на дозвіл, власне, Великої Британії? Нададуть вони його чи не нададуть? Це якісь внутрішньополітичні моменти, це якась геополітика, чи це вони бояться справді ескалації якоїсь зі сторони Росії? Що їх зупиняє? Давайте я скажу свою думку щодо першого. Тобто у мене складається завжди таке враження, що якщо ти вже екс-міністр або вже там екс-політик або депутат, то ти набагато вільніший у тих чи інших заявах, формулюваннях. І знову ж таки, у мене також питання подекуди до екс таких ключових діячів, чому вони в свій час все ж таки ці дозволи не надавали. От це ж стосується також, я думаю, це справедливо обговорювати. Тому що такий шанс і така потреба у нас була, вона ж не лише зараз з'явилася, так, щодо далекобійності. Вона була спочатку повномасштабного вторгнення. Тому тим, хто в опозиції, їм набагато легше, це стосується і Німеччини, безпосередньо артикулювати такі звернення до там діючої влади. Це перше. Друге питання, що стримує так наших партнерів від таких рішень, хоча, знову ж таки, у нашу дійному просторі, особливо перед візитом пана Блінкіна і пана Девіда Лемі, міністра закордонних справ Великобританії, вже всі практично обговорювали, що такий дозвіл вже практично надається і все вирішено. На мою думку, це те, що також було передчасно, тому що все ж таки такі рішення, вони насамперед, скоріш за все, приймаються партнерами з огляду на етапність російської війни і на внутрішню координацію, особливо по лінії там Лондон-Вашингтон, Берлін-Вашингтон, як це було з наданням важких танків озброєння, чи F-16, наприклад, так, чи протиповітряних систем протиракетних оборони. Тому, власне, навіть після візиту Кіра Стармера, прем'єра Великобританії, до Білого Дому, все ж таки не було публічно проанонсовано про таке рішення. Я думаю, що насамперед в адміністрації Байдена притримується поки що тієї логіки, якої вони притримувалися раніше, це певна прогнозованість в контексті російської війни, яка їм необхідна для того, щоб пройти внутрішньополітичний електоральний процес, який формує певну політичну невизначеність
у ключовій країні, так, у Сполучених Штатах Америки, тому що поки ніхто не може сказати, хто буде президентом після виборів в листопаді. І от, власне, до цього моменту, до цієї, так скажемо, точки нового етапу політичного у Сполучених Штатах Америки, для Байдена особисто, для дійсно демократичної партії, я думаю, важливо, щоб все ж таки кардинально не було ніяких змін щодо тієї геополітичної обстановки, яка складається, і цим вони поки що керуються. Друге питання, те, що стосується Великобританії, я думаю, що новий уряд, який сформований Кіром Штармером, з одного боку, і лейбористами, з одного боку, вони дійсно продовжують ту лінію підтримки, яка була за попереднього уряду консерваторів. Але в той же час, на мою думку, знову ж таки, знаючи трішки бекграунд політичний і партійний, лейбористи і Кір Штармер координує свою, так скажемо, зовнішньополітичну адженду з паном Шольцем, який є також представником соціал-демократичної партії в Німеччині. І вони не так давно зустрічалися, до речі, безпосередньо. І, до речі, тому, власне... пане Богдане, Олаф Шольц одразу заявив, що не дозволятиме Україні бити по Росії німецькою зброєю, навіть якщо інші країни дадуть такого дозволу. Це так, на жаль, ну, тобто, да, в контексті того, що все ж таки, ну, Німеччина притрималась більш обережно з одного боку позиції в контексті російської війни з самого початку повномасштабного вторгнення, хоча коли, наприклад, зволікання було з військовою допомогою або з ухваленням рішення в Конгресі США, 6 місяців, до речі, нагадаю слухачам, то Німеччина лідувала в списку країн, які постачали Україні військову зброю. Зараз вона також в топі знаходиться на другому місці, навіть якщо не помиляюся. Тому, власне, але Таурисів ми наразі ще від них так і не отримали, як не просили. Знову ж таки, тут нам подекуди дійсно ця логіка не до кінця зрозуміла, можливо, але у контексті бачення західних лідерів і західних країн, вони все ж таки співставляють дійсно ці ризики, які визначаються і військовим керівництвом в тих сценаріях щодо тих чи інших рішень, наприклад, і щодо зіткнення або війни, прямого військового зіткнення з Російською Федерацією. Звісно, в найближчій перспективі, чим західніші країни, тим менше, ймовірно, вони оцінюють такі ризики. Але, знову ж таки, ризикувати подеколи в ситуації, яка зараз відбувається, не завжди готові без належної координації всередині. Якщо така координація відбудеться, і цей, так скажемо, рівень відповідальності, він буде, так як вважають наші партнери, так, за те чи інше рішення, він буде розділений між ключовими країнами, що було, наприклад, у рішенні щодо важкого озброєння танків між там Німеччиною і Сполученими Штатами Америки, власне, тоді процеси можуть пришвидшитися. Це перший. Другий фактор, звісно, це етапність російської війни. Тобто, чим масштабувалася агресія і військові дії з боку Російської Федерації, тим, ну, тобто, да, реакція західних партнерів щодо постачання тих чи інших видів озброєння, вона також змінювалася з цією етапністю. А особливо, коли зараз публічно Іран, в принципі, не заперечив, що він постачає балістичні ракети Росії, я думаю, що ця етапність, вона також змінюється. І це потрібно однозначно враховувати в контексті прийняття тих чи інших рішень в ключових столицях західних державах, членах НАТО. А як ви вважаєте, а ось, власне, Велика Британія, розуміючи цей ризик, чи може вона на нього піти і таким чином стати, ну, певним лідером в геополітиці, да? Десь обігнати, стати на сходинку вище, ніж Сполучені Штати? Тому що ми ж пам'ятаємо, з початком повномасштабного вторгнення Велика Британія, вона і Борис Джонсон, вони були ось таким динамо-машиною, та, яка весь час... допомагала нашим західним партнерам десь визначитися, вона так само надавала нам зброю, вона робила сміливі заяви. От, власне, чи може зараз Великобританія піти на ризик і стати лідером? Я думаю, що Великобританія буде притримуватися тих дій, які
будуть також прослідковуватися іншими союзниками по НАТО, ключовими, такими як США і такими як Німеччина. Хоча для Британії завжди дійсно було більш легше, я б так сказав, у контексті російської війни там збільшувати постачання або змінювати конфігурацію щодо там дозволів. Чому? Тому що там історично і традиційно Великобританія, вона, так скажемо, вільніше себе почувала в контексті цієї оборонної військової своєї доктрини, ну і таких традицій певних, ніж Німеччина, наприклад, та ж сама, яка була більш обережна завжди, особливо в контексті там зараз ескалації з Російською Федерацією. Але є один момент, на який у нас не звертають увагу, а я наголошую дійсно, що Кір Стармер – це не просто прем'єр, а британський політик, це прем'єр лейбористської партії, яка є соціал-демократичною партією. І, в принципі, подекуди існують певні відмінності щодо питань безпекових між там умовно консервативним крилом там в тій чи іншій країні і лейбористським там або соціал-демократичним. Поки що дійсно не прослідковується там відмінність від попереднього курсу уряду Великобританії, і це добре, над цим ми також працювали плідно і продовжуємо це робити. Але з іншого боку, враховувати оцю також ціннісну ідеологічну складову при прийнятті тих чи інших рішень, це перше. А друге, те, що Кір Стармер нещодавно лише став прем'єром, і в нього дуже багато викликів внутрішньополітичного і економічного характеру. Я думаю, ці два фактори потрібно враховувати. Хоча, якщо етапність зміниться, якщо, наприклад, в США таке рішення там приймуть також, то, в принципі, не виключаю, що Британія також може стати таким, як завжди, домінуючою, да, країною в там тих чи інших контекстах. Я хочу ще поговорити про інші заяви, які лунають в різних інтерв'ю. Одну заяву, яка... Один допис, та, який був в газеті «Білд», вже спростували в офісі президента, мовляв, що Зеленський готовий на так званий «Мінськ-3», на замороження війни. І ось з'явився ще один така грань цього нібито іншого мирного плану, іншого погляду на нього. Кандидат віце-президента Сполучених Штатів від республіканської партії Джей Дівенс представив потенційний підхід адміністрації Трампа щодо завершення війни в Україні, заявивши, що він може включати створення демілітаризованої зони на українській території та відмову України від НАТО. Про це він заявив в ефірі шоу Шона Райана, цитую його, «Європейська правда». Таким чином, ось цей підхід став би кардинальною зміною політики адміністрації Байдена, яка зосереджена якраз на наданні військової та іншої допомоги Україні. Вже є навіть так само от стосовно та от бачення мирного розв'язання війни. Знаємо, що в республіканців навіть поділилися голоси там в самій республіканській партії, там є різні два підходи. Що ви скажете про цей? Наскільки цей реальний і чи це було проголошено з метою, щоб його почули, почали обговорювати, чи це справді якийсь існуючий вже план? Я думаю, що це дійсно певні робляться інформаційні такі, ну, скажімо так, події для того, щоб вчергове прокомунікувати ті речі, які або з лаштунками десь обговорюються в тих чи інших форматах, або принаймні та, там, в експертному колі. Тому, власне, дійсно поява тих чи інших матеріалів, наприклад, у відомих західних медіа, вона подекуди не завжди відображала дійсність і реалії, але в той же час створювала додаткові дискусії, увагу привертала для того, щоб, знову ж таки, певні заміри зробити з різних сторін, з різних столиць. Можливо, потім і журналісти задають питання, на які відповідають політики, і потім відбувається певне співставлення дійсності і в дечому там вигаданої історії. Те, що стосується пана Венса, я дивився це інтерв'ю, до речі, не можна вважати, що ця позиція така більш офіційна представників від республіканської партії президента пана Трампа,
Але знову ж таки логічно, що позиція, наприклад, самого Трампа і його кандидата пана Венса, вона має відрізнятися від позиції, наприклад, Демократичної партії і адміністрації Байдена в контексті їхніх електоральних перегонів. Тому, власне, і це прозвучало знову ж таки для того, щоб для мене це не було щось нове, що я почув, тому що, в принципі, деякі елементи вони вже і раніше заявлялися, там, чи то Трампом, чи то, наприклад, тими, хто спілкувався з Трампом. Але пошуки певних форматів модальностей вони зараз інтенсифікувалися з огляду на один ключовий фактор – вибори в Сполучених Штатах Америки. Всі розуміють, що, скоріш за все, це буде певний імпульс для того, щоб або створити певні умови для принаймні якихось активніших дій щодо завершення російської війни, або принаймні відбудеться певна зміна також очільника, наприклад, в Білому домі, і це може додатково також створити певні імпульси в цьому процесі. А чому ніхто не створює ось цих імпульсів зараз? Ну, погодьтеся, що якби це був такий сильний, потужний імпульс, ну, це зіграло би в плюс тому чи іншому кандидату. Це обидва кандидати і їхні табори бояться йти на такий ризик, чи просто не існує ось такого імпульсу, який би вони точно продумали, і він би точно спрацював? Ну, а як щось може зараз в нинішніх умовах точно спрацювати, якщо завершувати війни, практично дуже складно. Ну, історію, хто цікавиться історію, то розв'язувати дуже легко. Війни розв'язуються легко, особливо, коли такі агресивні країни, як Росія, існують. Але в той же час завершувати війни, військові конфлікти надзвичайно важко. Це потрібно також розуміти. І тут дійсно мають включатися ключові політичні гравці. Подекуди, якщо їх забагато, на мою суб'єктивну думку, то це ще складніше зробити, хоча здається, що навпаки, там всі включені, процес, там увага. Але, як знову ж таки, історія доводить, декуди, якщо не так багато гравців, впливів геополітичних, то результат може бути швидшим і кращим. Це також потрібно брати до уваги. Ну і плюс, якщо немає визначеності в ключовій країні, мілітарні сили Сполучених Штатів, Штатах Америки щодо президента, то в інших столицях, включаючи, наприклад, Китай, включаючи Індію, в Кремлі також. Тобто я не думаю, що є якась готовність, наприклад, до таких швидких і результативних кроків щодо завершення війни, поки не зрозуміло, що буде в Сполучених Штатах Америки. Всі поки слідкують, вичікують, можливо, конфігурація, на думку, наприклад, того ж самого Путіна може скластися там для Кремля кращою, як вони вважають, якщо, на мою думку, можливо, в зміні очільника Білого Дому, і все ж таки, якщо Путін заявляє, що вони там Гарріс готові підтримувати, то, на мою думку, все ж таки, вони зацікавлені в тому, щоб Трамп прийшов до влади, знову ж таки. Пане Богдане, а ось ми вже не перший тиждень. Ми так колись говорили про F-16. Зараз ми говоримо і Тауруси колись так обговорювали, але німці сказали, наразі ми чуємо від них тверде ні стосовно Таурусів і ударів їхньою зброєю по території Російської Федерації. Зараз обговорюється ось це питання. Ми починали з того, що колишні міністри, вони тиснуть на діючий уряд, що, мовляв, давайте дозволимо Україні. Як ви вважаєте, все ж таки, ми можемо отримати цей дозвіл найближчим часом чи ні? Це складне питання. Це 50 на 50, розумієте? Тому що, з одного боку, звісно, очікування зростають, і контекст російської війни змінюється. На мою думку, знову ж таки, я не є військовим експертом, але в той же час балістика від Ірану, яка таргетується, на жаль, з боку Російської Федерації по Україні, це новий контекст, нові реалії, з якими потрібно працювати нам і нашим партнерам безпосередньо. Так. А яким чином це робити? Це мати можливість таргетувати російські цілі, з яких ці смертоносні ракети, як мінімум, можуть випускатися. Це перше, це потрібно розуміти. Але обережність, яка притаманна західним країнам, зокрема НАТО, вона буде і далі прослідковуватися, тому що насамперед вони дбають про свою безпеку, про прогнозованість
і про бажання уникнути надмірних ризиків і ескалації, яка все ж таки буде продовжуватись з Російською Федерацією. От і все. Ну, тут знову ж таки, я повторю свою, напевно, таку тезу, в якій я впевнена, що відсутність якраз ескалації, коли Росія бачить, що нам західні партнери десь утримуються з допомогою або затягують з нею, ось відсутність ескалації з боку України, вона породжує ще більшу ескалацію з боку Росії, тому що Росія відчуває цю слабкість і вона просто продовжує далі знищувати Україну. Ще про міжнародку хочу з вами поговорити, про наших ще одних найближчих сусідів. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський під час щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії заявив, що, верніше, навіть не заявив, а закликав західноєвропейські країни переглянути підходи до допомоги українським чоловікам, щоб стимулювати їхнє повернення на батьківщину. Це вже не перша така заява щодо кількості біженців в Європі, щодо стану біженців в Європі, щодо того, як їх повернути до України. Як ви цю заяву розцінюєте? Знаєте, в різній площині я розцінюю, тому що з одного боку, давайте так, об'єктивно, західні країни, зокрема і Польща, вони зацікавлені в наших біженцях, я скажу так. Чому? Тому що, в принципі, вони вже переважно, наші громадяни, адаптувалися до тих реалій в тих чи інших країнах перебування, так, і вони можуть і поповнюють трудовий потенціал цих країн. Тому подекуди дійсно політизація, особливо там в політичних внутрішніх процесах, відбувається контексту міграції. Деякі політичні сили навпаки, в Польщі є такі політичні сили, як, наприклад, так сама партія Конфедерація, яка тему міграції, взагалі там українських чоловіків, вона бере на озброєння в контексті якраз маніпуляцій і такої агресивної риторики щодо того, що там всіх там потрібно повертати, там війна йде, а чому вони тут сидять і так далі. Тобто це таким чином вони хочуть здобувати певну політичну електоральну підтримку, тому на це також потрібно зважати. Але я все ж таки переконаний, що наразі немає такого, особливо в такій країні, як Польща, немає такої проблеми з міграцією, як хтось хотів би в цьому вбачати цю проблему. Тому що все ж таки наші громадяни, які були змушені після повномасштабного вторгнення залишити Україну, ну, вони досить активно, адекватно і якісно себе проявили в цих країнах. І за деяких, наприклад, особливо за тих, в кого мова є, в кого вже якась спеціалізація, зараз також навіть йде боротьба в контексті там запрошення на роботу, тому що розуміють, що багато з наших українських громадян є хорошими кваліфікованими спеціалістами. Тут питання до нас, що нам робити з цим всім, коли ми втрачаємо наших людей, це найцінніший ресурс, потенціал країни, так? І от тут простими, так скажемо, фразами, гаслами, що, мовляв, потрібно повертатися додому, я думаю, цю проблему не вирішити. Тобто потрібно в інший спосіб на державному рівні визначати, яким чином, яка ймовірність є, щоб принаймні хоч частина українських громадян повернулася після завершення війни, хоча б частина. Я далекий від думки, що там більшість повернеться. На жаль, треба реалістично оцінювати те, що ту конфігурацію, яка складається, час, який також грає, на мою думку, не на нашу користь, коли російська війна продовжується. І ці розриви, вони будуть поглиблюватися. Ми маємо все робити для того, щоб зберегти наших українських громадян за кордоном, навіть якщо вони там перебувають, зберегти контакт з ними, коннект з ними. Це справді важливо, тому що я з особистого досвіду знаю, що деякі українські громадяни, які виїжджали під час повномасштабного вторгнення, особливо ті, які виїхали з початком війни 2014 року, вони дуже сильно під впливом російської пропаганди, і там вже аргументувати щось, наводити якісь їм приклади, та чи розкладати все по поличках, немає навіть сенсу, тому що це вже питання віри, просто питання віри в російську пропаганду. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, після чого повертаємося. І от, власне, про вплив російської пропаганди я вам трішки розповім, ну, а ви
можете написати свої коментарі у нас в чатику на YouTube. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.